Чугуев, военный аэродром. Тяжелая техника, как суперсовременная новая, так и модернизированная, выставлена на обозрение первому лицу государства. В День вооруженных сил Украины, который впервые за годы независимости празднуют с размахом, собрались военные со всех уголков страны. Танкисты, говорят, прямо с праздника отправляются в зону АТО. Новыми боевыми конями довольны. Ну, пока ездим на булатах. Дай бог, все хорошо. Может, оплоты дадут. Я уже был в Луганске, воевал. Только на другом танке. Это уже мой второй танк. Техника – це железяка. Вона раз їде, раз ламається. Треба крутити. Треба, щоб були руки коло машини. Якщо є руки, є голова, значить техніка їде. Позаді танкістів – представители артилерійських войск. Їм вручили новенькі самоходні артустановки. Старшина второй батареи Александр Кондратюк говорит, якщо б така техніка була в начале АТО, не було б стільки жертв. Сейчас враг уже начинает бояться українське войско. Якщо б не Росія, не допомагала этим всем сепаратистам, их так называемых, мы уже были на границе давным-давно. И все было бы нормально, мирно, без лишних жертв. Борт номер один приземляется прямо на аэродроме, и президент Украины говорит в унисон с военными о возрождении армии. Лише рік екстреної розбудови власної армії, її бойового хрещення, повсякденних прикладів мужності і героїзму дали нам можливість відродити Збройні Сили України. Так, наше військо ще тільки-тільки народжується, але вже виявилося здатним протистояти найбільшій на континенті військовій потузі, яка перла і прене Україну. І щоб противник не просунувся вперед, зупиняти його і розвертати його слід тут, на сході. Министр обороны Степан Полторак дополнил: время, когда мы были слабо подготовлены к военным действиям, уже прошло. Техника есть и будут еще новые поступления. Ведутся переговоры с иностранными партнерами о закупке новой партии. Но людей не хватает, потому, предупреждает министр, вероятно, новая волна мобилизации. Мы сейчас управляем порядок подготовки мобилизационного ресурса. І це надасть нам можливість, маючи резерви, міняти людей, хлопців, які сьогодні знаходяться в зоні АТО і довго там знаходяться. Для того, щоб їх міняти, треба час. Резерви ми зараз проводимо підготовку, в тому числі маючи резерви, маючи техніку, маючи все необхідне, після підготовки ми зможемо міняти хлопців на передовій, щоб вони недовго там були. В кінці візиту на Слобожанщину Петр Порошенко подробно розказав о событиях, які плануються на наступній неділі. В частності, 9 декабря состоїться трьохстороння встреча по ситуації на Донбасі в Мінську. Завдання, яке ставить Україна, це затвердження плану графіку реалізації імплементації мінських домовленостей. Мається на увазі, щоб з 9 числа відбувся день артилерійської тиші і протягом 30 днів вийшли на лінію зіткнення, яка зазначена в Мінському протоколі. Тяжела техніка, артилерія і другі вооружения також должны покинуть зону АТО, заявив президент. Представители ОБСЄ тогда смогут начать работу. І ще, по словам президента, должна начаться подготовка к легитимным выборам на Донбасі. Наталя Білокудрі, Андрій Домовой, агентство телевидения новости.